Віталій Шобський. Підкажіть апаратно, чи з нами вже Віталій на зв'язку. Віталію, доброго вечора. Доброго вечора. Так, миру Божого вам. Ну, найперше, хочеться запитати, як ваші справи, як ви зараз от себе почуваєте, особливо от моральний стан, після вже більш як 2 місяців війни в Україні? Будь ласка. Ну, звичайно, все в порівнянні пізнається. Якщо говорити про попереднього учасника програми, то, звичайно, що, слава Богу, в повній, як кажуть, можна сказати, тишині і благополуччі. Ми знаходимося у Вінниці, і окрім декількох ракетних ударів, в принципі, крім інформативної, скажімо так, навали, то більше такої навантаження, більш навантаження в плані війни ми якби не відчуваємо. Тому, слава Богу, все добре. Але ми розуміємо, що там, в місті Вінниці, ви дуже добре знаєте, звісно, і про події, і це новини, і свідки, волонтери, тому що я розумію, що ви займаєтесь волонтерством, так, з вашою громадою, з вашими колегами, з іншими волонтерами. Розкажіть трошки про це. Звичайно, що коли почалась війна, напевне, спочатку була паніка, звичайно, але потім, як кажуть, включається розум, включається якийсь здоровий глузд. І ти розумієш, що ти не можеш жити постійно в стресі. Тому, напевне, кожна людина, яка хоч трішечки має вільного часу, вона обов'язково думає про якесь волонтерство або про те, щоб щось зробити ради нашої, так скажімо, спільної перемоги. І, звичайно, що моє служіння, воно, якщо так можна сказати, є в тилу. Тобто так, ми не на фронті, ми не на передовій. Але тут також своя війна, тому що люди, які тікають від війни, вони, ну, перед ними серйозні виклики виникають. Ну і звичайно, що якщо згадувати спочатку, з перших днів війни, я пригадую, в перший день війни я приїхав у Бучу за студентами і навіть, скажімо так, пережили певні такі ракетні удари, які були поруч. Ось, і так почалося наша, скажімо так, евакуація людей. Да, з самого початку це була евакуація людей. Потім пізніше виклики стали іншими. Люди їхали, потрібно було забезпечувати для них такі тимчасові транзитні перебування, відпочинок, харчування, переночувати. І тому ми з групою волонтерів ми робили все можливе, щоб наші церкви, молитовні будинки, приміщення були переобладнані, люди могли, скажімо так, усі багатодобові скитання по Україні хоч якось розрадити їм, мати невеличкий оазис. Трішки пізніше, коли вже евакуація так припинилася в таких масштабах, люди вже почали розселятися, і безпосередньо на території Вінниці, Вінницької області, я також відповідальний ще за Житомирську область і Хмельницьку область, або, скажімо так, ну, це сфера, в якій території, на якій ми здійснюємо певну діяльність, то виникло, звичайно, питання, ну, допомоги цим людям різного роду, різного характеру, і в тому числі і допомога продуктовими такими наборами, продуктами. Велика потреба була у одежі, і велика потреба була в спілкуванні, в якійсь розраді, були організовані чимало різних дитячих таких заходів для тих дітей, які разом із своїми батьками, переселенцями, відвідували молитовні будинки, і багато чого іншого. Uh-huh. Також була спроба команди, була влучна спроба, це поки єдина, ми їздили в Бучу на відновлення, або, ну, готові були робити все, щоб для того, щоб Буча, яка пережила великий стрес, хоч якось зарадити, допомогти. І ми декілька днів також, ну, з волонтерами могли здійснювати цю діяльність. Що особливо, от якщо ви були в тому регіоні, що вас вразило, можливо, те, що бачили, чи те, що чули, особливо, як, можливо, Бог втручався, чи молитва діяла, якщо такі досвіди були?
Ну, є дві речі, які я хочу розказати. Пізніше власний досвід. Почну з того, що коли справді відвідав місця, де були бойові дії, були буквально тиждень, да, перед тим, фактично, перед моїм прибуттям. Ну, перше, що тебе шокує, або що є трошки неприємним, це сам факт, що те, що показували в новинах, це правда. От, да? Тобто ти, ну, ти не сумнівався в цьому, але, на жаль, ти це побачив. На жаль, це правда. І ти ще раз ніби пережив це, да? Після того, як бачив новини протягом декількох днів. Ну і, ви знаєте, весь жах війни, напевне, нема меж цьому жаху. Однак там реально люди пережили весь жах. І спілкування з людьми, які перебули всю окупацію, і які просто ледь вижили, чудом вижили, які бачили всі ці ганебні речі, просто дуже, дуже важко сприймається емоційно. Ось дуже багато причин для молитви, для цих людей. Дуже багато бажання виникає допомогти їм. Співчуття, звичайно, і, звичайно, захоплююся волонтерами, усіма тими, які просто не жаліють свого часу, своїх зусиль, навіть інколи свого життя, і які справді, ну, роблять все, щоб інші жили краще. Ну і, власне, особистий досвід ви теж сказав, що можете поділитися. Так. Саме оцили молитви дійсно в умовах війни. Ну, звичайно, що все ж таки на Вінниччині тут спокійно, будемо так казати. Зрозуміло, що таких особистих, постійних, ну, постійно переживали, постійно були переживання. Особливо, знаєте, коли ти думав, як діяти, які рішення приймати, що робити з сім'єю, що робити з відповідальністю, яка в тебе є, з людьми, за яких ти відповідаєш, так? Ось, працівниками, співпрацівниками і так далі. Тому причин для молитви було завжди дуже багато. Я скажу тільки одне. Знаєте, я якось, знаєте, намагався, напевне, менше, щоб менше заглядати в телефон, у новини, хотілося, ну, щось робити постійно. І ми дуже часто їздили, дуже часто приходили займатися забезпеченням наших кризових центрів, всім необхідним для того, щоб вони могли задовільняти потреби переселенців. І ви знаєте, одного разу, коли ми з товаришем, з колегою, ми поїхали в інший бік від війни, протилежний бік від війни, на захід України, для вирішення також гуманітарних питань. І коли в якийсь момент ми усвідомили, що на нас був здійснений замах на наше життя, але чудом Божим, скажімо, цю кулю, яка була випущена в наш автомобіль, вона була забрана іншим автомобілем, який нас в цей момент несподівано обігнав. І слава Богу, що Бог зберіг життя того водія, який якби забрав на себе цей удар. І просто чудом, просто чудом. І, знаєте, в тому місці, де здавалося б, ти можеш розслабитися, тому що це, ну, дуже далеко від бойових дій. І тут ти зустрічаєш з таким явищем, який важко пояснити. Наскільки я розумію, слідство не змогло навіть, ну, зрозуміти, знайти винного, скажімо так. Тому що це було один лише постріл в дуже людному місці. І поки прибули поліція і всі решта, то, звичайно, що, ну, вже було дуже складно знайти якісь сліди. Але до чого я це веду? Справді, да, ми не знаємо, що нас чекає, коли нас чекає, де чекає, тому перебувати в молитовному дусі, спілкування з Богом в подумки – це дуже край важливо, насправді. А скажіть, от якраз так, про це, що саме, як от з досвіду вашого і для багатьох глядачів, щоб було зрозуміло чітко, що саме дає цей захист? Це конкретні молитви? Наприклад, там «Отче наш» чи 90-й знаменитий псалом, так, молитви захисту. Чи це просто віра? І, а яку роль тоді тут грає молитва, конкретна молитва чи загалом молитва? Звичайно, всі молитви, які написані в Писанні, ось це, ну, не є наші молитви, це молитви інших людей. Вони це пережили, вони це хотіли сказати Богові. Будь-яка молитва Давида чи будь-якого іншого героя.
Звичайно, що ми не можемо їх просто перечитувати і ну, бути спокійними, що окей, все буде добре. Це не заклинання, тобто? Так, це не заклинання. І навіть молитва «Отче наш», яка така універсальна. Звичайно, що це приклад, можливо, це натхнення, можливо, знаєте, кожна молитва як проповідь, кожна молитва як зміст, для тема для роздумів, як відкриття Бога, відкриття відносин з Богом, відкриття відносин між Богом і людиною. Тому це чуже ніби, да? Це чуже. Це може стати нашим, воно повинно стати нашим, цей досвід, але він поки що чужий. І Бог хоче, щоб ми пережили власний досвід, от щоб ось ці слова молитви, які говорили мужі Божі, щоб вони звучали із наших уст. Так, можливо, їх ніхто не почує. Можливо, це будуть молитви такі індивідуальні, дуже особисті, дуже відверті. І такі навіть неправильні, я б так сказав, да? От, тому що десь класично нам подобається гарна, правильна молитва. Не завжди молитва повинна бути такою. Ви знаєте, те, що на серці, навіть певне якісь питання, навіть, можливо, сумнів десь в Божих діях, навіть, можливо, доволі різкі питання до Бога. Бог хоче, щоб ми з ним спілкувалися. І якраз це, напевне, справжня молитва, коли ти говориш те, що на серці. І Бог обов'язково дасть тобі на серце, що тобі сказати. Молитва може початися із питань, але обов'язково вона буде закінчена відповідями. Сьогодні, коли ми живемо в війні, всі українці, і немає тут розділення, як там багато хто каже, що там християни мають бути осторонь, тому що от це якісь конфлікти там на політичному рівні, але війна, вона торкнулася абсолютно всіх українців. Чи можемо ми в Біблії побачити приклади молитов до Бога саме під час війн, військових конфліктів, і як Господь втручався якраз в ці конфлікти через прохання свого народу? Ну, є чимало таких випадків, і, напевно, вже не один був згаданий і також і на марафоні. Але, ви знаєте, я побуджений сказати трошки дещо нестандартну ситуацію. От, я відчуваю, що Дух Святий мене до цього спонукає. Звісно, війни – це серйозні виклики. Ніколи не міг подумати, що стикнуся з цим, і ми всі. І коли ти читав Біблію про це, ну, якось воно все було як в кіно. Ось. Але коли розумієш, що є дещо більше, важливіше під час війни, тобто це навіть не загроза твого життя, це не, ну, можливо, навіть не розлука тимчасова або навіть постійна з рідними і близькими, а є дещо більше, десь втратити себе, можливо, і одна людина скаже. А ми кажемо, як віруючі, втратити свою суть або себе як дитя Боже, так? Ось, тобто відносини з своїм творцем. І ось це дуже важливо не втратити. Так ось. Який я хотів би приклад пригадати всім нам знайомим, тільки з Євангелія, а саме про Ісуса Христа і про Його велику боротьбу, про Його велику битву, яку Йому потрібно було пройти тут, живучи на нашій землі, на нашій грішній землі, коли Йому прийшлося зустрітися з усіма, всю ярістю, всю ненавистю сатани, коли Його розпинали на Христі. І ми можемо згадати навіть два випадки. Перший – це 40 днів посту і молитви Ісуса в пустині. І що було потім? Була серйозна війна. Звичайно, ми можемо порівнювати, але, друзі, знаєш, знову ж таки, Писання говорить нам про набагато важливішу війну в плані нашої долі, от, які ми повинні перемогти. І ось Христос є прикладом того, як Він, власне, пережив, будучи стомленим, знесиленим, голодним 40 днів. Але в молитовному дусі Він знаходиться, що є важливо. Він для цього туди пішов. І по закінченні цього молитви Він зустрівся з серйозними випробуваннями і спокусами. А також ми можемо згадати і Гефсиманський сад, коли Господь молився і навіть наскільки переживав, наскільки важко йому було проживати цей період, здається, він Бог, але будучи в людському тілі, переживаючи те, що і ми переживаємо, він так потребував, пам'ятаєте,
молитовної підтримки своїх учнів, своїх апостолів. І знову ж таки, там ми знаємо, в Гефсиманському саду сатана спокушував Христа і казав, навіщо, не роби цього. І він якби говорив про те, що те, заради кого ти готовий завтра померти, вони тебе завтра і зрадять, вони тебе залишать, невідомо, чи хтось спасеться, невідомо, чи хтось повірить в твою любов, ну і так далі, і так далі. І ось Христос, саме Він, знаючи, що Його очікує війна, Він молився, і Він перебував в молитовному дусі, і Він переміг, тому що Він був в молитві постійно. Амінь. Так, це дійсно так є. І ми розуміємо, що ця війна у Христа була ось на такому духовному рівні, але вона безпосередньо вражалась, тому що вона фізично втілювалась в тих воїнах, які приходили, арештовували, в тому суді, який відбувався, потім в тому розп'ятті. Тобто це мало фізичний вимір, але за тим всім стояла духовна реальність, і вона направлялась Божою рукою, і також молитва Христа в цьому була одною з головної. Він, до речі, як ми бачимо, він просить своїх учнів прийняти участь в цьому, в цій молитві обов'язково. Тобто наша молитва людська також має значення і вплив. І в цих подіях також. Ну, і я думаю, що в тій війні, яку бачимо ми теж можемо, ну, певно, побачити протистояння на духовному рівні добра і зла, тому що одне діло, коли люди там так, ну, спільно почали про щось воювати, а інше діло, коли один просто йде, вбиває, а інший вимушений захищатися. Тому дійсно силу молитви важко переоцінити, і Господь завжди відповідає, коли людина щира в своєму проханні, і, можливо, не завжди так, як ми того очікуємо, але все ж таки. Ми хочемо на завершення нашого марафону і нашого спілкування з вами молитися. Ми зачитаємо ті молитовні прохання, які нам надійшли від глядачів, і будемо молитися про них, ну і, звісно ж, про настання миру для нашої землі. Так, кілька молитовних прохань, які до нас прийшли, їх досить багато, але ми швиденько їх оголосимо. Сергій просить молитись, вітання прийде з Буковини, і молитись за Маріуполь. Ми це робимо, за Азовсталь, щоб був зелений коридор, і за покаяння його сина Михайла і доньку Марію, щоб вони пізнали Господа. Максим зі Львова просить молитись за Юрія, якого там місяць тому закликали до лав армії. Його будуть в понеділок ось прохання розподіляти, щоб Бог направляє охороняв. Ольга просить також молитись за Маріуполь. Всі за це просять. Тетяна, помоліться, будь ласка, за звернення мого чоловіка, дітей і онуків до Господа. Микола з Вінниці, за його здоров'я, за дочку Ольгу. Вона має їхати у Польщу з подругою. Тамара з Одеської області теж згадує, просить молитися за Маріуполь і за мир в Україні, щоб вирішилися проблеми із паливом, і за роботу для мого брата, за те, щоб Господь зупинив Путіна, і за нашого президента і його сім'ю. Так, молимось за мудрість для нашого керівництва. Віра, Полтавщина, за мир в Україні, за всіх, хто воює в гарячих точках, за її племінника Костю, який воює також за Україну, за подругу Раїсу, які зробили операцію, Михайло з Тернопільщини, за маму, який важко і погане здоров'я, і за його, за здоров'я в всіх сферах, Марія з Чернівеччини, за духовний фізичний стан, за мир в Україні. Марія із Хмельниччини просить молитися за Володимира, який перебуває в Харківській області у важкому стані, бо до людей застосували хімічну зброю, за моє здоров'я і за моїх дітей, щоб вони пізнали істинного Бога. Наталія з Черкас, за моїх двох синів, один з них не виходить на зв'язок, а у другого відрізало ноги по коліно, і за мир в Україні. Людмила з Одещини, у моєї доньки зараз екзамени, молитися, щоб вона все здала і щоб Господь її беріг і благословляв. Наталія з Полтави, за брата Віталія, сім'ю, які шукають житло, за мир в Україні, гарячі точки. Вадим з Чернівеччини, за мир в Україні. Галина Львівської області, за сина Володимира, за зцілення від алкоголю, алкогольної залежності, щоб знайшов роботу, і за її, щоб вийшла з депресії. Світлана з Київщини, за сім'ю сина Дмитра, який в Запоріжжі, щоб був мир, щоб влаштувався і на роботу. Ну і наостанок ще чотири прохання. Валентина з Дніпра, за її сусіда Сергія, він побив її, зараз у неї рука в гіпсі, щоб Господь мене зберіг від поганих сусідів.
молимося про ваше здоров'я. Ну і звертайтесь в поліцію, просто так, те, дійсно, що безпосередньо тому, що треба робити. Господь, не можна давати такі. Ну, де також так. Поставив і керівників, і охоронців, і поліцію для того, щоб такі конфлікти вирішувати. Олег з Волинської області просить молитися, щоб Господь позбавив його негативних думок. Василь з Одеської області за те, щоб сусіди над ним не знущалися. Знову проблема із сусідами. І Іван з Харківської області за його здоров'я. В нього пахова грижа, зробили операцію, і нехай Господь зцілить Івана. Ось такі прохання зараз були від тих, хто нас дивився протягом цих півтори години. Віталію, просимо вас помолитися на завершення нашого марафону. Добрий і люблячий Господь, ми дякуємо тобі за те, що ти наш Бог, ти наш Спаситель. Ми знаємо, ми віримо в те, що ти любиш нас, і завжди бажаєш для нас добра. Ми опинилися в доволі складних обставинах. І певний спокій і благополуччя, яке було до цього часу, воно було порушене. І виникло тепер чимало проблем. І навіть, Господи, людям сьогодні приходиться стикатися з втратами. І навіть життя і смерть стоїть сьогодні в перепоні. Боже, ти бачиш, скільки прохань звертається до тебе. Ми не знаємо, чому так сталося, але ми знаємо, що все в твоїх руках. І ми віримо, що все буде добре. Ми віримо, Господи, що у тебе є вирішення цього конфлікту. Але ми просимо, Боже, щоб ти допоміг нам, попри все, що відбувається навколо. І щоб не переживала людина сьогодні, адже ми в різних обставинах, щоб в думках своїх, щоб в душі своїй ми могли спілкуватися з тобою, ми могли відчувати твою підтримку, ми могли надати тобі можливість впливати на нас позитивно і переживати будь-які негаразди і нестачі. Адже ти був серед нас тут на цій землі, правда, 2000 років назад, і ти, Господи, пройшов певний шлях, яким проходимо ми, і ти знаєш, як це. І ти хочеш допомогти і благословити. Ми просимо, щоб ти почув молитви всіх тих, які були озвучені. А також, Господи, стільки молитов, вони не озвучені в голос, але лунають до тебе із уст і сердець мільйонів людей. Ми просимо, щоб зупинилось це безумство. Ми просимо, Господи, щоб якимось дивним чином зупинилась війна, щоб перестали помирати і страждати люди, воїни. Щоб, Господи, у людей була можливість вільно і поклонятись тобі, вірити у тебе, надіятись на тебе, робити добрі справи. Але якщо нам треба пережити це, то ми просимо, щоб в цих обставинах ми не були пасивними і не були егоцентричними, але щоб ми шукали можливості для того, щоб служити іншим. Тому що ти так робив. Ти, Господи, допомагав навіть тоді, коли сам потребував в допомозі. Просимо, щоб твій дух, дух смирення і самопожертви перебував у кожному серці. Ми віримо в тебе і ми віримо в твою перемогу. Амінь. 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 Дякуємо за спілкування і за молитву. Відпускаємо з миром. Самі з миром лишаємось. Побачимось, почуємось з Богом.